Маленька. Десь такова була. З тим усім, із крові дуже багато було. 29-річна Оксана Дмитрію показує, якою була її дитина. Кількамісячного малюка жінка народила вдома пізно ввечері. В хаті туди збулось 15 хвилин. Мене заболів живіт сильно. Потім я замоталася у рушник і поставила там на березі. Оксана навіть не знає, кого народила, хлопчика чи дівчинку. Пояснює, у неї був післяродовий шок. Понад усе тоді хотілося позбутись маленького тільця. То знаєте, як то шок, стрес. Це правда, що ви там намагалися якось палити чи що? Говорять про це. Та я хотіла, але там, то там було згарище. Я просто поставила туди, там хтось був, чи хто собі, чи пік шашлики, чи що, я не знаю. Я просто поставила там. Свою третю вагітність Оксана намагалась приховати під одягом. За місяці вона так і не стала на облік у лікарню. Каже, не встигла. Планувала народити здорового доношеного малюка. Та у неї стався викидень. Про те, що Оксана Дмитрівна родила дитину, одним із перших дізнався сільський голова Михайло Іванів. Він і зателефонував у поліцію. Пішли слухи, що дана особа, це Оксана, нібито була вагітна, чи була дійсно вагітна, і в неї був живіт, і не стало живота, і що вона щось зробила з дитиною. Це саме те місце над річкою, у якому згорів малюк. Василь Гринів мешкає неподалік. Саме він показав правоохоронцям це місце. Чоловік зізнається, після побаченого геть втратив сон. Не сподівався, що його сусідка здатна на такий вчинок. Та вогні просто горіли, там самі кісточки, там кісточки були. І стаєнця було таке, якби запіки з курки, знаєте, таке, стаєнця маленькі, такі пальчики, ну такі малесенькі, такі, як. Про Оксану Дмитрів у рідному селі Козаківка говорять різне. Місцеві нарікають на її агресивність та норов і стараються оминати. Аби мені лише стару бабу вбила, де тут. Сусіди кажуть, попри регулярні загули, про своїх дітей жінка дбала, а ще їй допомагали батько та мачуха. Бувало таке, що й пропадала, бо поїде в Болехівці, чи десь немає, день-два. А діти? Ну, а діти, за дітей вона знала, вона дуже діти чистенькі, гарно одягнуті, все, піклувалася, турбувалася про них. Про те, що у них буде братик або ж сестричка, Оксана своїм дітям не розповідала. 10-річна Вікторія та 5-річний Віталик не розуміють, що відбувається. Та чому останнім часом до їх дому приходять невідомі люди? Діти від Оксани ні на крок. Кажуть, маму люблять понад усе на світі. Купує там цукерки, печені кожен день, як має гроші. А мені масенти. А йому кожен день майже машинки. А як трошечки, як вже випив, вона вже трошки дуріє. А чому? Вона що, випиває? Угу. Чому жінка спалила своє третє немовля? З'ясовуватимуть правоохоронці. Випадок у Козаківці шокував навіть досвідчених поліцейських. Залишки тіла зі згарища вони взяли на аналізи. Результати будуть не раніше, ніж за місяць. Поліції доведеться з'ясувати вік дитини. Якщо доведуть, що малюк мав більше 6 місяців, то це означатиме, що у Оксани був не викидень, а повноцінні пологи. Тоді вона й відповідатиме за свій вчинок у повній мірі. Медики не можу сказати, який був термін, не стверджують про те, що були пологи відбулися. Це не був викидень, а пологи відбулися. Якщо провину Оксани Дмитрів доведуть, їй загрожує до 5 років позбавлення волі. Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал «Раї».